Олексій, ну дивно було, звичайно, дивитися на останнє місце Манзана. Ну, звичайно, що є питання по складу, але менше з тим, все одно. Зараз перемога, ваш аналіз гри, і, в принципі, впевнена, тому що в кількох іграх, ви, чесно кажучи, десь було таке враження, що і фарт був не на вашому боці. Ну так, хочу сказати, що команда суперника була достойною, але ми переграли чуть в класі, ми поки вливаємося багато нових людей, обкатуємося, як сказати, трішки виходить зараз, бачите, як вся гра показала, що теж ми можемо грати. На вірному шляху. Так. А де плануєте, де ви вважаєте, на сьогодні вам було б комфортно, в якій лізі? Не можу сказати, все доля покаже. З перемогою. Дякую.